Зараз я так, чутно. Буду пробувати підключати тих, хто буде підключатись, і розпочнемо лекцію. Сьогодні наша лекція буде називатися, я спочатку словами, потім буду екран розшарювати. Наша лекція буде називатися Complex Networks, складні мережі, або, ну, правильніше сказати, не складні, а комплексні мережі, тому що я вам поясню це. За кордоном з'явилася ось ця наука поряд з наукою, яка називається теорія графів. Об'єкти цих мереж, що вивчає? Вона вивчає такі структурні об'єкти, які складаються з двох частинок. Такі собі кортежики. Це перша частинка, це множина нод, вузлів, ми, і множина edges, тобто множина ребер. Ілі в мережах не кажуть ребра, в мережах кажуть зв'язки, лінки кажуть. Ну, це саме, що і теорія графів. І ось разом з тим, в 90-х роках минулого століття, тобто в 1993-му, 4-му, 5-му, як інтернет там виник, і так і вони. Ну, чуть трошки, як інтернет у сенсі веб-сервісу. Ще я не про електронну пошту. Так ось, що було? Виникла ця наука. Навіщо комплексні мережі? Коли їх перекладають як складні мережі, це пояснюється дуже просто. Візьмемо три точки, три вузли. Скільки можна з них побудувати мереж? Ну і хто скаже? Можна першу з другою зв'язати. Навіть якщо ці мережі не будуть спрямовані, направлені, спрямовані. Першу з другою, першу можна зв'язати, і ось вся мережа. Можна зв'язати першу з третьою, можна зв'язати першу з третьою, можна зв'язати першу з другою, третьою, ну і так далі. Другу з першою, ну і другу з третьою, ну і так далі. Скільки там зв'язків буде? Ну, не дуже багато. Для трьох точок не дуже багато. Але хто підрахує, скільки можливих мереж, скільки можна набросати різних лінків, різних зв'язків, якщо у нас є 10 точок? Хто-небудь може це оцінити? Так ось я можу оцінити і дати це число. Щось в мене зависли мій комп'ютер, і є деякі невеликі проблемки з презентаціями. Зараз я їх вирішу. Розв'яжу. Так ось, коли 10 точок можна накидати, і будуть це різні мережки реально, десь в 2 у 45 ступені. Ну, ви знаєте, що в 2 в 10 – це 1000, 2 в 45 – це, ну, нормально. Мережа. Тобто, люба мережа, яку ми можемо побудувати на пальцях, вона є складна. Але чому ж, якщо будь-яка мережа складна, чому ж наука називається складні мережі? Тому що є ряд задач, які неможливо вирішити традиційною теорією графів. Це насамперед так звані НП-повні задачі. Тобто є задачі, рішення яких вимагає, ну, от у нас є N, це у нас буде нехай кількість все ж таки вузлів.
Ось задача кількості різних мереж з такою кількістю вузлів – це саме така, може, проста формулювання задачі. А є ще задача – виявити кластери в мережі. Просто виявити кластери, причому чітко, за тими задачами кластеризації, що я писав на деяких минулих лекціях. Це не лінійна задача, це не полінеміальна задача, це задача вищого класу складності. Що це означає? Що якщо ми будемо точно вирішувати цю задачу, то ми ніколи, тобто, якщо досить великого n ми вже його можемо вирішити, а якщо n додати одиничку, то це буде треба ще стільки ж комп'ютерів, або більше, ніж ми витратили, ну, комп'ютерів, ресурсів і так далі. Тобто перша проблема, тому виникла проблема працювати з великими мережами і вирішувати такі задачі, які необхідні, але які неможливо вирішити традиційними методами із-за прокляття розмірності. Друга тема. Коли ми працюємо з графами, і це було вже традиційно, вирішувались деякі задачі, які не цікаві, наприклад, для інтернету. Ну, якщо ми досліджуємо таку мережу, як інтернет, і комунікаційну мережу, і багато інших мереж. Які задачі? Наприклад, вирішувалась задача планарності графу. Потрібна нам ця задача, коли ми інтернет досліджуємо? Не думаю. Задача планарності графа не треба. І вона не входить до теорії складних мереж. А ось деякі задачі, які вирішуються, наприклад, в фізиці, дуже сюди йдуть. Такі задачі, як задача перколяції. Хтось чув таке слово перколяція? Алло, я не чую вашої реакції. Перколяція, що таке? Фізики. Щось ви фізики вчили. Я ж ту фізику вчив, знаєте, коли? Коли в університеті я до неї погано відносився, мені досить було знань, що я фейманських лекціях по фізиці прочитав, коли в школі вчився. Займався математикою. Перколяція? Не думаю, що ми з таким на фізиці зустрічалися. Ну, перколяція – це перекладається з англійської мови, ну, як протікання, просачування. Ну, умовно так. І якщо фізики досліджують, ну, наприклад, така задача стоїть, я буду про неї розповідати зараз формально, а зараз неформально, скажу. Наприклад, у нас стоїть така задача, є якась велика-велика мережа, але може це матеріал якийсь, який має мережевий такий, мережний характер. І запускаємо по цій мережі якийсь потік, наприклад, електронний струм, електричний струм. І ось деякі діляночки, деякі ну, зв'язки, скажімо, проводять струм добре, інший погано, а ми можемо маніпулювати, якусь дію виконувати з цим носієм, з цією сіточкою. Можемо вилучати окремі вузли, можемо вилучати окремі лінки. І може стояти, наприклад, така задача спростити цю мережу, зробити так, щоб протікання вже було, а ось і знайти таку точечку, таку останню перемичечку, якщо її убрати, протікання не буде. Або якщо, ну, це такий фазовий перехід буде створений так званий кластер, ну, якщо він великий, то великий кластер такий буде створений.
Так. Ще може ну, досліджуватися різні задачі, там, мінятися як протікання від цієї нашої динаміки, якою змінюється. Ось все це досліджує теорія протікання. Вона відноситься в фізиці до теорії конденсованих матеріалів. Я так з вами ну, похизуюсь трохи. Я так з вами щодо фізики казав, що так, я її не дуже вчив, але останні там 5 років у мене є 4 або 5 статей в журналі «Фізика А». Це саме такий визначний журнал з фізики у світі. Ну, так, так ось буває так, що математики у співдружності, прикладні математики, до яких я себе відношу, у співдружності з фізиками, щось можуть зробити. Ось. Це я вам кажу про перкуляцію і взагалі про науку складні мережі. І от виникла задача Complex Networks, і мене завжди академіки наші питають, ну, що десь вони звикли, колись була така теорія складних мереж. І вони завжди сперечалися, яка мережа складна, яка мережа не складна. Це дуже цікаве питання, але в комплексних мережах я їм відповідаю так. Комплексні мережі – це не конкретні мережі, це назва науки. І ця наука має свій інструментарій оптимізації, вона має свої параметри, і вона працює на відміну. І дані, ми займаємося з вами аналізом даних, то ось аналіз даних з цієї мережі, це зазвичай великі дані. Великі дані. Коли фізики ще в 2010 році вивчали там ефекти, вони навіть робили фізичні експерименти, вони моделі фізичні брали, не математичні, а реальні такі, з реального світу. Тому що підрахувати було важко. Ну, тут на допомогу нам, математикам, приходить що? Приходять методи оптимізації, приходять деякі обґрунтовані приблизні обчислення. Ну, а з вами я сьогодні буду розмовляти, якщо буде все гаразд, якщо ми зараз відкриємо презентацію, то я буду з вами розмовляти щодо звичайних параметрів мережі, самих простих відомих феноменів, самих простих відомих моделей. Поговоримо, як це можна змоделювати мовами програмування, наприклад. І це займе наші 2 годинки. Або 2 частинки по 45 хвилинок. Зараз я близький до того, щоб відкрити нам нашу презентацію. І почну методично розповідати так, як показано в книжках. Зараз повернемося ми сюди. Демонстрація екрану. І що бачимо ми? Це екран з моїм поганим інтернетом. Бачимо. Ну, покра...